Лише два рази з Другої світової війни ми дозволяли виступати іноземному гостю на пленарному засіданні. Це був Вінстон Черчилль перший в 48-му році, і зараз для мене честь представити президента України Володимира Зеленського. Президент Зеленський. Пане президенте, ми щиро вітаємо вас тут у нашому парламенті. Цей наша будівля є серцем нашої демократії, і зараз для європейської історії переломний період, коли ключові принципи демократії постали під загрозою брутальної сили. Вже 5 тижнів майже пройшло після нападу брутального Росії на вашу Україну. Норвегія засудила цю війну максимально, наскільки це було можливо. Ми разом з іншими союзниками працюємо над підтримкою і солідарні з Україною, включно з поставками озброєння. Пане президенте, наші серця обливаються кров'ю за величезну кількість мирних і військових жертв. І одночасно ми вражені відвагою українського народу в тому, як вони чинять супротив в цій війні за вашу героїчну боротьбу проти боротьбу за принципи демократичних цінностей, і ваша провідна роль нас надихає. Для нас велика честь, що ви сьогодні з нами, і ми відчуваємо вашу присутність. Я хочу ще раз вас привітати і сказати, що слово вам, пане президенте. Дуже дякую. Пане президенте Столтенберг, пане прем'єр-міністре, члени уряду, шановні депутати, норвезький народе, це велика честь для мене звертатись до вас від імені українського народу. Сьогодні. Сьогодні вже 35-й день повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Після 8 років війни на сході нашої держави, на Донбасі, російські війська пішли у наступ одразу з 3 напрямків. З півночі, сходу, з півдня. Вони атакували нас на землі, у повітрі, із моря. Російські ракети і авіабомби б'ють по наших містах, цивільній інфраструктурі щодня, щоночі. Для російських військ немає заборонених цілей. Вони атакують все. Вони атакують всіх. Від лікарень до аеропортів, від складів з продуктами до житлових кварталів. Втрати України колосальні. Десятки тисяч будинків зруйновані, десятки міст, сіл спалені, мільйони людей залишились без можливості нормально жити. Колони російської бронетехніки, вони не зменшуються, хоча ми знищили вже більше російських танків та інших бойових машин, ніж Москва втрачала у будь-якій війні за останні 50 років. Підступність російських дій на морі заслуговує окремої уваги, бо це одна з найбільших загроз міжнародної безпеці з усіх, які виникали після Другої світової війни. Українські порти на Чорному та Азовському морях заблоковані Росією з першого дня їх вторгнення. Близько 100 кораблів не можуть вийти у Середземне море. Деякі судна були просто захоплені. Це піратство. Піратство заради крадіжки вантажу. Декілька суден зазнали вогневого удару. Але блокада портів була реалізована Росією не просто силами флоту. Вони замінували море.
І тепер міни, встановлені російськими силами, дрейфують море. І це небезпека для будь-кого, для будь-яких суден і портів будь-якої країни в Чорноморському регіоні. Одну з цих мін нещодавно вдалося вчасно знешкодити у Босфорі, іншу поблизу кордону Болгарії, ще одну біля узбережжя Румунії. І не хочеться навіть і уявляти, що буде, якщо частину з цих мін не вдасться вчасно знешкодити, хто тоді постраждає? Можливо, пароми, не дай Боже, або пасажирські лайнери, або торговельні судна, а можливо і танкери, підрив яких може призвести не тільки до людських жертв, але й до масштабної екологічної катастрофи. І тоді Росія знову скаже, як завжди, що це нібито не вона. Як говорила неодноразово, коли вбивали у Європі критиків російської влади, або навіть коли збила малазійський Боїнг у небі над Донбасом. Війна зараз не обмежується тільки нашими кордонами. Жодна інша держава з часів Другої світової війни і агресії нацистів на морі не створювала такої загрози вільному мореплавству, яку вже створила Росія. Подумайте, як на це дивляться у тих регіонах світу, де є потенційні агресори і цілком можливі нові війни з сусідами. Там вичікують. А чи буде для Росії достатнє покарання за її дії? Ці страшенні, агресивні дії, якщо не буде, то ви побачите усе, що переживаємо зараз ми. Повториться і в інших регіонах. Пані та панове, норвезькі народи, у нас з вами немає спільних кордонів, але у нас з вами є спільний сусід, який заперечує усі наші з вами спільні цінності. Для російської держави в її сучасному стані немає жодного значення ані свобода народів, ані свобода людини. В Росії заперечуються загальновизнані права людини. Там не те, що немає безпеки для представників меншин, їх там просто можуть вбити і вбивають. Впевнений, ви про це все знаєте, ви знаєте, що там немає верховенства права і справедливого суду. Ви знаєте, що розколювати і руйнувати європейські демократії – це багатолітня політика Російської Федерації. Війна Росії проти України – це все просто продовжує. Це спроба руйнації усього, на чому тримається Європа, на чому ми з вами тримаємось. Тому це агресія, яка має на меті вихід за межі наших кордонів. Думаю, ви відчуваєте нові ризики і поблизу свого кордону з Росією. В Арктичному регіоні вже накопичено таку кількість російських військ, яка не має жодного нормального пояснення. Для чого? Проти кого? Майбутнє Європи, усього континенту, від півночі до півдня, від заходу до сходу, вирішується саме зараз. На нашій землі, на українській землі, в українському повітрі, в українському морі. Щоб вашим солдатам не довелось захищати держави східного флангу НАТО, щоб російські міни не дрейфували до ваших портів і фьордів, щоб вашим людям не довелось звикати до звуку повітряної тривоги і щоб російські танки не накопичувались на вашому кордоні. Маємо разом і тільки разом зупиняти агресію Російської Федерації. Я вдячний вашому уряду та усьому вашому суспільству за вже надану відчутну підтримку нашій державі, в тому числі за допомогу зброї. Ви зробили історичні кроки, надавши нам те, чого ми потребуємо в боротьбі за свободу і проти тиранії. Але війна продовжується. Росія перекидає нові сили на нашу землю, щоб продовжити знищувати нас, знищувати українців. Ми маємо зробити більше, щоб зупинити війну. Перше і головне – це зброя. Свобода має бути озброєною не гірше, ніж тиранія. Я буду дуже конкретним у цих стінах, у ваших стінах. Ми, повірте, ми втрачаємо конкретних людей, конкретні міста. Вони руйнуються, тому я хочу назвати чітко, що нам потрібно. Зокрема,
протикорабельна зброя, ракети «Гарпун», а також протиповітряні системи «НАСАМС». Окрім цього, ми потребуємо засобів ураження бронетехніки, артилерійських систем. Уся зброя, якою ви можете допомогти нам, буде використана тільки для захисту нашої свободи, вашої свободи. Тільки для захисту тієї свободи та безпеки, якими ви користуєтесь разом з іншими європейцями. Друге – це санкції. Єдиний засіб, який може спонукати Росію шукати мир. Впевнений, що країна, яка щорічно забезпечує вручення Нобелівської премії миру, як ніхто інший розуміє, чого вартий мир, так як він нам потрібен. Яке цінне кожне зусилля на шляху до миру. Тому нові санкційні пакети мають запроваджуватись щотижнево, без пауз. Чим більше міцними вони будуть, тим скоріше ми повернемо мир. Я вдячний Норвегії за приєднання до санкцій Європейського Союзу, але прошу вас зробити ще дещо. Важливо, щоб європейські компанії не допомагали цій воєнній машині, яка вбила вже тисячі наших людей, зруйнувала десятки міст повністю. Жодної крони. Прошу вас, жодного євро податків на допомогу російській агресії. Наприклад, ваша компанія Motostek та інші компанії повинні припинити підтримувати російську здатність знищувати сусідів. Як можна постачати Росії корабельне обладнання, коли вони використовують свій флот для мінування моря і знищення будь-яких можливостей для вільного мореплавства? Також Євросоюз, а отже, я сподіваюся, і Норвегія мають нарешті реалізувати заборону для російських суден користуватись портами на континенті. Поки Росія блокує наші порти, вона не має права користуватись усіми портами вільного світу. Я хочу підкреслити, це не питання про гроші. Ні, це питання про свободу і безпеку мореплавства у світі. Третій пункт є одним із найбільш відповідальних постачальників енергоресурсів, і ви такими є. У світі, у всьому світі довіра до Норвегії завжди була, і я впевнений, буде на максимумі. Це різко контрастує з тим, як поводить себе Росія при постачанні енергоресурсів. Саме ви можете зробити визначальний внесок в енергетичну безпеку Європи, забезпечуючи необхідний ресурс як для держав Євросоюзу, так і для України. Ми вже почали діалог щодо постачання в Україну близько 5 мільярдів кубометрів газу на наступний опалювальний сезон. Я сподіваюся, це стане основою для нашої тривалої співпраці у цій сфері. Пані та панове, норвезькі народи, наш з вами шлях такий, що ми завжди зустрічаємось в історії у непрості, але визначальні моменти для Європи. Як і тисячу років тому, коли норвезькі вікінги були частими гостями в Києві і брали участь у формуванні першої Київської держави, або ж Гардарики, так землі Русі України називали у скандинавських сагах. Країна-фортець, країна-міст. В них більше тисячі років тому жили і наші, і ваші предки. Сьогодні на нашу землю і наших людей летять російські бомби. На ту землю, де народилась і зростала українська княжна Єлизавета Ярославна, дружина норвезького короля Гаральда III Суворого, мати норвезького короля Олафа Спокійного, бабуся Магнуса III, прабабуся Ейнстейна I і Сігурда Хрестоносця. Це ж сторінки нашої спільної історії, історії Київської Русі. Ця історія творилась на цій землі і з нашим народом, і ми знов спільно її захищаємо. Так було і 77 років тому, коли українці разом з іншими народами
антигітлерівської коаліції звільнили землю Європи від нацистських загарбників. Першим солдатом, який на чолі свого підрозділу увійшов у звільнений Кіркенес, у жовтні 1944 року був українець Сумщини Федір Компанієць. Зараз на його малій батьківщині у Сумській області запеклі бої з російськими загарбниками. Українці згуртувались максимально для того, щоб відбити цю агресію, щоб захистити нашу державу і наш спосіб життя. Демократичний, вільний і з повним захистом прав і свобод для кожного, для кожної. Ціна для нас страшна. На сьогодні відомо про загибель вже 145 дітей. І це тільки офіційне підтверджене число. В окупованих районах немає можливості встановити повну кількість загиблих. Цілком ймовірно, що ми втратили вже сотні. Тільки вдумайтесь в це. Сотні дітей. Просто дітей. Після цієї війни нам доведеться не тільки відновлювати країну фізично, відбудовувати наші міста, проводити розмінування нашої землі, нашого моря. Нам доведеться займатися реабілітацією людей, як військових, так і цивільних, лікувати після поранень, після усього того, що їм довелось пережити. І я знаю, що ваша держава має величезний досвід у реабілітації, і це те, з чим ви також можете нам допомогти. І вже зараз я запрошую вас приєднуватись до нашого проєкту «Відбудови України». Колосальні втрати, які ми понесли, означають, що і обсяг відновлення, обсяг потрібних інвестицій буде також колосальним. Як один із найбільш відповідальних інвесторів у світі, Норвегія може зробити багато, щоб повернути стабільність на сході Європи. І тоді, я впевнений, ми в Україні зможемо перейняти одну вашу надзвичайну традицію, прекрасну традицію, таку, яка характеризує вас найбільше, миролюбивих людей, суспільство побудоване на принципах саме добра. Щороку, 17 травня, у День Конституції, ви влаштовуєте надзвичайно щире святкування. Парад школярів, діти з усіх куточків Норвегії беруть участь у ньому. І в цьому році разом з вашими дітьми будуть йти і наші діти, українці, які прибули до вас за захистом, за безпекою. Я сподіваюся, що вже скоро, коли ми зможемо разом відновити мир в Україні, а це буде, я матиму змогу запросити вас, запросити разом з дітьми, взяти участь у такому параді на одне з наших свят в Києві, щоб відзначити нашу спільну свободу, наше спільне право на щасливе майбутнє для наших дітей у мирі, в Україні, в Європі. Бо як сказано, якщо від Європи відколюється скеля, Європа стає меншою. Тож маємо зробити все, щоб та така скеля, як Україна, завжди була з Європою. Тільки разом. Дякую вам. Дякую Норвегії. Слава Україні!
Mr. President, on behalf of the Norwegian Parliament and the Norwegian people, let me thank you warmly for addressing us. We stand with the people of Ukraine. Your struggle is our struggle. Please keep fighting for freedom, for svoboda. Thank you.